Génisseň. Вот так нормально. Так, доброго дня. Доброго дня. Я вибачаюся за таке світло, друзі, але я не знаю, як його відрегулювати, щоб воно якось нормально було. Так, да? Більш-менш. Більш-менш нормально. Чекайте, що ззаду виключу світло, щоб не отражало. Коротше, стрім буде довгий, багато інфо. Беріть попкорн. Недруги мої, недруги, беріть валер'янку. Так, багато подій було, про які я не маю права не сказати і не висвітлити. Як же ж ви, собаки, нас хочете унічтожити? І так, починаємо. Починаю з самого першого, так що беріть попкорн, будете слухати. Сьогодні на мою адресу, не на мою, а на адресу мого батька прийшов лист. Лист прийшов з України його послали, помітьте. І його прислали із телефону, як воно називається? От, блін, зараз прочитаю. Укртелеком, о, Укртелекома. Значить, вдумайтеся. Значить, вони прислали моєму батькові, якому вже 73 роки, вимога сплати борг. Вдумайтеся, що вони пишуть далі. Сплатіть борг 765 гривень. Спокійне та безтурботне життя. Це реально. Це падли, як собі це представили? Це погроза? Тоді я скажу так. Київська собака, яка сидить в Києві, це напечатала. Ви, які тут працюєте в тому телекомі, працюєте на той роботі, яку построїв мій батько. Хоч одна тварь подійде до мого дома, буду різати, ламати і стріляти. Далі. Вдумайтеся, що вони йому пропонують. Но я вам скажу, борга ніякого немає. Мій батько в прошлому році написав заяву на відключення телефона. Вони не відключили. У березні цьому році я помітив, що там є в районі 300 гривень. І я попросив подругу піти написати заяву. Вона пішла, написала другу заяву. Вони не відключили. Зараз вони отак погрожують батькові, якому 73 роки, вони погрожують йому. Значить, звернення до соцзахисту з проханням зняти з нас субсидії. Пошле нахуй, буду матюкатися. Це я говорю. Мені ваші субсидії не потрібні моєму батькові. Далі. Заборона виїзду за межі України. Це кому ти там угрожаєш? Порох запоров всю Україну. Не треба нам твої виїзди. Нам ки треба бути, перебіжу лісом. Собаки вонячі київські, блядь. Далі. Додаткові затрати з вашої сторони у разі звернення кредитора до суду. До якого суду? До якого суду ми можемо звернутися, коли суд продажний? От недавно в якійсь області, я забув який, уроди, ізнасилували дівчинку. Насилували її 3 дні. І суд відпустив під заставу за бабло. А може спомнимо, як суд відпустив під заставу за бабло вбивць Небесної Сотні? Уроди! Тож от вам суди! Не нужні нам суди! Далі негативна кредитна історія. Це хто? Мій батько 73 роки буде брати кредит? Ваш блядський! Для оплати боргу використовуйте квитанцію. Для оплати боргу я вам посоветую. Отак берете білет, складуєте втроє. Тут обриваєте. То вам, директорам Києва, я показую. Сюди сунете палець, жопу потираєтеся, отак, і оцим от трикутником отут чухаєте. Щоб ви увиділи той борг. Борг буду платити я. Во! Далі, чому я так плююся? Всі мені кажуть, трошки спустю емоції, бо аж мене розпирає. Всі мені кажуть, риба гниє з голови. Дорогі друзі, а беремо історію. Скільки раз ми вже голову міняли?
Але голова без рук то не буде супатися. Так а руки тоді де працюють? В тому телекомі. Ви ж розносите ті квитанції. Ви ж розносите квитанції на комунальні послуги. За це теж зараз вспомнимо. Так що я буду рубати руки тим, які прийдуть. А прийдете ви, падле закарпатські, які робите в тому телекомі, який мой батько вам построїв ще у Радянському Союзі. А влада України за 28 років нічого не робить, лише розкрадає то майно, яке залишили в спадщину наші батьки. Тому я вам гордо показую ще раз отут палець, і я хочу побачити, яка собака прийде забирати від мене, не від батька. Від мене тих 700 гривень. Все, коротше, то по одному питанню. Далі, я вчора вам показував новий район Мінерлоуз, або, ну, коротше, дуже крутий район у Ужгороді, який, якщо їхати по об'їзній перед 8-ю заставою повертати в ліс, там колись була така полянка красива із футбольним полем. Так от, вчора ми зайшли, і що ми побачили? Подивіться у мене на сторінці, там такі мощні дома. Так я узнав, чиї то дома. Значить, це депутат обласної Закарпатської, депутат, обласний депутат Закарпатської області. Він же власник Косино, Іванчо, його старий, інакше сказати не можу, злодій, його старий злодій. Був головою облради в районі 2000 року, а Косино тоді було в комунальній власності. Отак вони його пригарбали собі, і тепер вони там царюють. Ну, а то ще не все. Там же і є директор водоканалу. А ви, дорогі ужгородці, думайте, чому у нас так повишаються ціни на водичку, яку ви взагалі не можете пити. Бо вона вже грязна, забруднена і постійно повишається в ціні. От і вони є, два урода. Чому ми туди залізли? Бо там далі є ще футбольне поле таке, які дідочки самі зробили там з тих районів, і грають в футбол. Так от, а то футбольне поле роздали якоби атошникам, але я узнав, атошники оказалися підставні. Там видирають то футбольне поле, уже атошникам пообіцяли енну суму грошей, але ми до того докопаємося. І мені дуже обідно. Я не знаю, наскільки то правда, але там є фамілії керівників УВД Закарпатської області, керівників лісового та мисливського господарства. Ви всі мої друзі, я дуже сильно буду обіжений, якщо я узнаю, що це підтвердиться. І зараз там йде цілий судовий процес, і то все заморозили, другі атошники, з якими я ходжу, вони молодці. І я всім буду опиратися, щоб то було по-другому. Там має бути пінбольний, футбольний поле, щоб діточки гралися. І до речі, сьогодні узнав ще одну новину, що там, оказується, цей Іванчо із тим комунальником десь там поставили забор якийсь, який там не має бути, юристка вмішалася, і вони її, проплативши, побили. Завтра я це буду вияснювати. Просто, Іванчо, ти жирна свиня, яка вже не знаєш, куди сунути, в яку дірку гроші. А нам, бабки, не нужні. От тут ти обламався. І всі мусора, які там, беруть собі долю. Ну, це так. Йдемо далі. Сьогодні я теж на відео вам показав, у селі Дубриничі, де закінчується нафтотруба, яка йде через цілу Україну в районі 1400 кілометрів, це дружба, вона закінчується в Дубриничах. Вона приймала солярку, а від там вже роздавала по других нафтобазах і переганяла її в Венгрію. Так от, хто дивився ті всі стріми мої, хто дивився за тим всім, ви добре бачили, що цю трубу, яка йде після Дубринич, почали розбирати. Ми застопорили розкрадання нафтобази Свалявської. Ми не маємо карт, ми йдемо на ощуп. Влада має карти тих труб. Ті труби були зриті у 61-му році. В зв'язку з тим, що якщо буде війна, щоб солярка просто переганялася, а не возити її ешелонами.
А зараз вона може удачно використовуватися, як і використовується у правильному руслі. Тобто не треба нам ешелон, не треба нам нічого, адже Союз це нам залишив у спадщину. Росія з 91-го року хоче це забрати. Їй цього не виходить. Значить, у 2002 році було відкрите перше кримінальне провадження. Чомусь тоді воно заглохло. Потім ще в якомусь році було відкрите друге кримінальне провадження за те, що якоби та офшорна фірма, яка живе, яка є за кордоном, підробила документи на право власності. Тож ефекту ніякого не дало. Останній раз у лютому, у 2017 році, було відкрите кримінальне провадження, яке теж ні до чого не довело. У вересні 2017 році Верховна Рада України дає вказівку правоохоронним органам розібратися і дати отчет повний. До сьогоднішнього дня я не знаю, чи хтось додав якийсь отчет, але що ми наблюдаємо? Нашу трубу і наші нафтобази, які в Закарпатській області, активно розбирають. По моїй інформації, ті труби вивозять в Київ, шліфують, приводять до порядку і відправляють за кордон. А за кордоном що робиться? Строїться обхід на Україну, газова труба, навірно, нафтопродукти. Що получається? Їм треба просто викопати в Україні, переставити за границею. І наше СБУ це не бачить, наші правоохоронні це не бачать, органи. Наші ліси вирубують. Мурга каже, що не знає, але до нинішнього дня чомусь Кополовець працює далі. Що ми помітили сьогодні? Ви пам'ятаєте, що пару днів назад була акція якоби протесту попереджувальна, правильно, проти підняття цін на пальне. Акція пройшла, і після того моменту, дорогі друзі, пішла сильна активізація іменно в Дубриничах. Сьогодні я відзняв відео, там було в районі 20 бензовозів, які брали нафту. Там були бензовози, такі брендові, які продають нам, є Укрнафта, і є там Shell, є там Vogue, є там ще якісь блатні, такі блатні, що там подорожі продають бензин. Так я б сьогодні показав, що вони всі беруть в одній трубі. І такими темпами вони то із нафтобази тої викачують, що я підозрюю, що вони зробили в Закарпатті. Вони унічтожили всі нафтобази. Лишили одну в Дубриничах. І ви помітьте, по всій Україні горять склади. В Закарпатті вже треба буде запалити лише одну нафтобазу, і Західний регіон лишився паралізований. Ніяка техніка наша їздити не буде. Це одна версія. І друга версія моя, друга така. Це моя лічна. Друга версія це така. Вони зрозуміли, що тепер треба буде відповідати, адже техніка в лісі вже стоїть третій тиждень. Документів ніяких немає, нічого немає. Тоді, дорогі друзі, що получається? Мусить бути суд. Значить, звісно, все майно підпадає під арешт. А там багато солярки. Її вони бистрим образом, ліваком всяко продають, а потім умиють руки. Тому що таку активізацію, як зараз є в даному випадку, в тій місцевості, я в житті не бачив. Це уму непостижимо, дорогі друзі, що вони роблять тепер. А ми з вами в той момент думаємо, як піти на заробітки, заробити гроші. Як заплатити часто комунальні послуги? Кому? Газ то же саме. Нам Яценюк як говорив, що цього газу, який є в Україні, хватить. Крім того, у нас є куча газу. Крім того, електростанції, що у нас? Електрику почали менше робити. Де вона є? Усе фурличить, дорогі друзі, у Європу, через Закарпаття. І зараз вони навмисно топлять. Порошенко там говорить, що Закарпаття це перлина для туризму. Так от, послівчора ми показали, як влада Порошенкова убиває наші села Люта, Кострино, і ми там вже потрясли голів сільрад. Ви бачите, які вони мільйонери? Вони мільйонери! Вони своїми руками розкрадали нашу державу, даючи по вертикалі вверх Київ бабло, в Києві вже не знають, на якому небі вони сидять, а тут ці падли, думають, що кудись втікнуть.
Так от, дорогі друзі, 31 числа має бути масова акція протесту. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли. Я проти любих акцій, попереджувальних в сторону влади. Якщо робимо акцію, робимо безповоротню. Вони або опомнилися і роблять, як має бути, або нахрен. Вже і немедленно. Про що попереджувати? 4 роки попереджуємо, через півроку вибори. Далі про що будемо говорити? Я проти. Закарпаття проти всяких попереджувальних акцій. Якщо робимо безповоротно, комусь треба брати на себе відповідальність. Все життя так жити не можна. Якщо ми будемо далі чекати, скільки патріотів сидять по тюрмах і не випускають? Чого чекаємо? Да, я розумію, багато хто мені пише, вступайте в легіони. Які? Фейсбучні легіони? Де наші реальні легіони, які би встали і сказали, давайте? Скільки можна кричати, станьте коло нас? Де націоналісти, які кричать, прапорами махають, любимо Україну? Так от, реально крадуть, розкрадають ваше майно і наше. Де ви є? Отак то. Мисля така, дорогі друзі. Далі. Сьогодні в мене була, вже можна сказати, силова стичка із охоронцями того дурного нафтопроводу. Був витягнутий на мене лопата і топор. Ну, пістолет мій усе погасив. Після того дядушка почав плакати. Після того я йому провів політінформацію, і тому я це відео викидувати не буду. Але ось вам зомбація така. Багато хто мені говорить і пише мені в коментарях, при чому там водій, при чому там лісник, при чому там простий службовець, він виконує свою роботу. Відповідаю вам. У нас теж є сім'ї, їх треба кормити. Мені теж треба роботу. Мені теж треба заробити щось. Але я проти, щоб ви ті бляді просто так все крали. А вони крадуть все вашими руками. Ні один чинуша не спустився, навіть з нашої адміністрації, і не підійшов і не сказав, Паша, ти не правий. Вони сидять там. Коли я приходжу в адміністрацію, навіть до нас, вони всі сміються і бажають випити з нами чаю. А ви, собаки, крадете. І мені розказуєте, що це ваша робота. Яка ваша робота? Виконувати злочинні вказівки. Виконання злочинних вказівок – це теж злочин, довожу до вашого відома. А потім в кінці залишимося я і ви сам на самі з того проблему. Як ви думаєте, з якою скоростю я буду гризти ваше тіло і вас самих? От так то. Мене дуже радує, що охоронці з автоматами обосралися і втікли, їх не є. Якось то приємно вже. Це теж приємна вина. Погана новина, теж приємна новина. Мене дуже радує, що попався кополовець з цим лісом. Я тепер чекаю дуже мургумур, а приїде в понеділок і попробуєш ти, Валера, зробити неправильний крок. Я не погрожую. Я ще раз по-дружески до тебе звертаюся, просто у соцмережах. Тому що я вже бачив, як ваше управління, я не знаю, чи ти в тому участвував, мене підставило. 2 рази, допустимо, не допустимо точно. Як ця блядота, як його, кополовець, на мене викидував всяких тітушок, ми подбивалися. Як він заставив молоду дівчинку мене обливати брудом, тепер та дівчинка не знає, куди появиться, бо я волоски її буду так вискубовувати, їй треба проліжені брові, я її вискупаю. Ти, коротше, мала у мініатюри, тоді свої парадні не ходи, і не, бо я тобі все вискупував. А знаєте чому? Тому що я розумію, багато хто мене тепер буде не любити, але жіночка наша, красива, хороша, жінка має до себе притягувати своєю красою, своїм розумом. І якщо жінка... Секундочку. Якраз Приватбанк дзвонив. Зараз ще йому розкажу. І якщо жінка одіває на себе якусь форму,
або бере на себе відповідальність робити якісь злочинні вказівки, ви, дівчата, автоматично перестаєте бути жінками. Ви тоді стаєте воїнами, а воїн що робить? Воює, б'ється, терпить і або виграє, або програє. Так що мала молодуха прес-секретарша, якою командує Давидова Юля. Юля, це твоя теж помилка. Терпи, будь терпілою, я ти буду вискубувати твої волоски. Я розумію тепер їхніх батьків, але дорогі наші батьки, дітей виховують до 16, а потім вони вже переходять у своє життя. Тому, дорогі наші батьки, уже не треба вмішуватися. Досить було підтирати жопи дітям до 40 років, бо вони будуть дурні і життя не пройдуть. Якось то, мабуть, і так. Тепер по приватбанку. Я знаю, що тепер, що моє відео мусолюють всякі уроди, всякі виблядки, які дзвонять людям і настопижують по поводу борга. Я тепер в прямому ефірі в очередний раз вас прошу. Не дзвоніть мені, тому що ви не знаєте, що 8 років назад я сплатив весь кредит, всі проценти, а ваші блядські директора собі придумали суму у 510 гривень. І 510 гривень вже висить на мені. 8 або 9 рік, я вже і забув. І вже 8 або 9 рік я прошу кожну із тої блядоти, яка мені дзвонить, не дзвонити, а запитатися у вонячого директора, чому він сам мені не подзвонить, або ж дати мене в суд. Якщо ви таку реакцію не робите, то я відповідаю. Я верну вам ті гроші. Просто. Я їх маю, я їх мав і буду мати. Я їм не вертаю вам, знаєте чого? Тому що раніше то було 200 бакс, сьогодні 510 гривень, то маємо вже скільки? 20 бакс. А я ще почекаю років 20, коли то буде одна копійка, я верну. А вас, красиві мої дівчата, які мені дзвонять, попрошу одну річ. Чого вам так треба бабки? І ви себе так легко ціните, щоб ви дзвонили вашим землякам і парили мозги за такі копійки, приїдьте сюди в Ужгород, я вас уставлю, хоч хлопці покайфовуйте, і ви кайфанете, та й бувши будете мати гроші, ви все одно себе ведете як проститутки. Це я вам кажу, працівницям банка, які дзвонять людям і просто надоїдають ось за таку всяку херню. Замість того, ви б могли запитатися у них, чому так у нас стрімко росте долар, де летить, куди летить наша економіка. Могли б ви, банківські працівники, піднятися і вискубати волосся Гонтаревій за те, що вона управляє банківську вашу систему так дуже прозоро і так класно. І одібатися від українців, які брали кредит чомусь у Україні доларовий. У нас що, бакси, національна валюта чи гривня? От така мені буде вам порада. А якщо я в чомусь не правий, так я вже прошу... 8 років колектора сюди. Мені хоч буде цікаво жити. Хто там ще? От та фірма, мушу розмотати, яку, допустимо, до речі, державна служба передала розібратися з моїм батьком Дептфорд Україна. Товариство. Ну, давайте, братани, я так чекаю давно детонатора. Давайте сюди. Побачимо, що ви і ваші внутрішності зроблені. На тому, дорогі друзі, буду заокруглятися. Ще раз хочу напомнити всім, що нас об'єднують комунальні послуги. От, водоканал я вчора показав, де він живе. За то все відповідає... Народні депутати, я вам вчора показав, як вони живуть. Ідіть, подивіться, по вулиці Дубовій або Грабовій, чи якось так та вулиця називається. Нас об'єднують повищення цін на пальне, нас об'єднують наші машини, тому що розмитнення, якщо буде дешеве, кожен собі купить машину і буде їздити. Нас об'єднують дороги, за які ми воюємо, нас об'єднують продукти харчування, одежда, нас об'єднують школи. До речі, в школі третій, вчора я вже писав,
у Закарпатській області кір чи кор, кір. Ну, кір, то та хвороба, за яку Супрун сильно обіжалася, що мадяри нам дали прививку. Кор. Нас об'єднує повністю економіка в Україні. Тому акція протесту, яка надвигається, вона об'єднує всю громаду України. Тому що всі їздять по дорогах, всім треба ліс, всі їдять, всі ходять в туалет, туалетна бумага теж подорожає. Ну, коротше, все. І тому, дорогі друзі, разом сила. До 31 числа готуємося. Як се каже по-закарпатськи, вать-вать. На тому разом сила, разом до перемоги. Передивіться вчорашній стрім по, не стрім, а відео, бо там стрім по Аніш. А, стрім, так. По тому крутому участку, що ми знайшли. Передивіться сьогоднішнє відео по бензовозах і все зрозумієте. Зрозумієте лише одне, або не зрозумієте, що якщо ми не виступимо, нас просто розтрясуть. Я вам хочу сказати ще одну річ, бо так мені прийшло сьогодні якась мисля. Що таке Україна? Україна летить на самольоті, це Україна. А знизу пливе човен. На тому човні пливуть наші чиновники і бомблять нашу Україну. Зробили дірку у самольоті. Самоліт розмертизувався і самолітом трясе, самоліт розвалюється. Самоліт розвалюється і пасажири падуть вниз. Хтось упав в озеро, там, ще кудись втопився. А такі, як я і наші пацани, похожі на мене, на таких, як Мальки, такі, як Семенченки, Семенченко, як Парсюк Володька, ми всі впали на човен, де Порошенко пливе із свою світу. І ми всі хитаємо той човен. І ми той човен догриземо. І знаєте, який буде великий кайф? Що ми ту блядську нахуй світу, сьогоднішню владовську, будемо топити пальчиками у воді, а із тих остатків того човна построїмо нову, хорошу Україну. І тому разом до перемоги, дорогі друзі, разом сила. Все, коротше. Давайте, пока.